Христос рождається. Я прошу вибачення за запізнення. Сьогодні звіт голови районної адміністрації. Не перший раз, в тому числі і не перший раз в Яворівському районі, тому якби підходи є дуже прості. Звітує голова районної адміністрації, а тоді питання відповіді виступу. Ви знаєте, що ситуація якби в Львові була насправді критичною, тому що там не вивозили сміття плюс-мінус місяць, і за цих 4 останніх дні, за останніх 5 днів вже, коли, ну скажімо, була скликана комісія по надзвичайних ситуаціях, я хотів би, ну і тут ще раз, я і через телебачення це говорю по-різному, подякувати 6 громадам, які за оцей період прийняли практично 1500 тонн сміття, було в Львові почищено 380 майданчиків, ну ви фотографії всі бачили. Ну і під час, скажімо, візиту прем'єр-міністра, коли обговорювалося, в тому числі прем'єр і мав розмову з мешканцями Грибович, тому що не штука збудувати новий завод по переробці, штука ще закінчити з рекультивацією Грибовицького сміттєзвалища. Тому прем'єр, власне, мав і зустріч з громадою Грибович, і, звичайно, що з міською владою, з обласною владою на предмет того, що робити. Так вийшла з ініціативою міська влада міста Львова про те, щоб відповідно зупинитися на земельній ділянці, яка є на території Яворівського району. Там правильно це чи неправильно, ці всі історії розсудить час. Але, ну скажімо, коли планувалося спочатку, то місто Львів розглядалося, що і Львів, і райони Львівської області будуть не все повністю в одне місто, а в різні місця довозити сміття. Я думаю, що в кінцевому результаті воно так і буде, але на сьогоднішній момент, ви знаєте, що міська влада оголосила, що вона хотіла би зупинитися на ділянці, яка є на території Яворівського району, і відповідно я підписав вчора розпорядження про те, щоб передати цю земельну ділянку для комунального підприємства «Збиранка», сесія міської ради. Я так розумію, що в четвер буде сесія міської ради, яка має розглянути це питання. Як, на мою думку, має бути далі і як воно має розвиватися? Настрої людей, ну, якби є зрозумілі. Тут якби не треба бути і не треба мати багато розуму, щоб розуміти, які настрої є в людей, в тому числі і настрої в цьому залі. Все одно ми прийдемо до того, щоб на території області ми маємо збудувати заводи по переробці сміття. Нікуди ми від цього не дінемося. Ясно, що та громада, яка прийме рішення і зважиться на будівництво такого заводу, вона повинна мати від цього якісь преференції, тому що ясно, що просто так от на сьогоднішній момент от раз взяємо і будуємо, звичайно, що так також не буде. Друге питання, що я почув, і це починає експлуатуватися, що давайте зробимо, так як от там написали Грибовичі, давайте зробимо новий полігон на території Яворівського району по вивозу сміття. Я вам гарантую, то не треба бути великим пророком, що люди це не дадуть зробити. Може, хтось там має якісь там запасні можливості, але не стоїть сьогодні, при тому всьому, що я казав, що є 16 фірм, які зацікавилися і взяли документи, не стоїть черга бажаючих будувати завод. Тому що це є великі гроші, і кожен собі з іноземних компаній шукає, як би взяти гроші з Європейського Союзу, щоб вкласти чужі гроші, і потім подивитися, буде воно працювати, не буде, будуть збитки, не будуть. Я цю всю історію, розуміючи, що Львів сьогодні має гроші з одного боку, а з другого боку є в такій дуже тяжкій ситуації, я розумію цю історію таким чином, що якщо міська влада Львова буде мати вже розуміння, а такого розуміння на сьогоднішній день немає, на превеликий жаль, буде мати розуміння, що треба робити зі сміттям, то тоді міська влада Львова має представити проєкт, а що вона хоче саме на цій земельній ділянці робити зі сміттям. Друга річ, яка має бути, це мають бути слухання, громадські слухання, чи відповідно розгляд на сесії районної ради, чи як тої пропозиції, яке дасть місто Львів.
Тільки після цього, коли пройдуть громадські слухання і буде зрозуміло, що хоче будувати і що пропонує місто Львів, можна тільки тоді говорити про якісь реальні речі або нереальні речі. Я вважаю, що просто зробити звалище, по-перше, люди не дадуть, по-друге, по головах людей ніхто ходити не буде. Тому я вам можу гарантувати деякі речі. Перша річ, що без громадських обговорень ніхто ні возити, ні починати будувати не буде. Вам тяжко мене почути. Дивіться, вам тяжко мене почути, але почуйте мене. Я вам перше гарантую, що без громадських слухань і без представлення того, що хоче зробити місто Львів, нічого далі не буде. Друга річ. Без проведення якої відповідно до закону потрібно екологічної експертизи, іншої експертизи, ніхто далі рухатися не буде. Це також будьте певні. А третя річ, я думаю, що ви будете питати щось про сміття, щось будете питати не про сміття. І я би хотів, щоб ми говорили не тільки про сміття також. Прошу відповісти на питання. А не заскоро ви видали розпорядження про передачу землі? Може, спочатку треба було зробити громадські слухання, всі експертизи, а тоді вже приймати рішення про передачу землі місту Львову? Думаю, що не заскоро, тому що би був предмет про щось говорити, треба спочатку, щоб міська влада показала, а що вона хоче робити. А для того, щоб міська влада показала, а що вона хоче робити, вона має мати прив'язку до конкретної території. Без цього вона просто не покаже, що вона має робити. Мені дуже сподобалося, що Яворівщина в черговий раз отримала п'яте місце в числі перших. Але мені здається, Орест Васильович, що це, як кажуть, ви так говорите. Бо вище керівництво рахує по-інакшому. Яворівський район нічого не вміє. В Яворівському районі нема людей. Нас забрали прокуратуру, нас забрали фіскальну службу, нас зараз пенсійний фонд забрали. Натомість нам компенсували сміттєзвалище. Я хочу сказати, що не треба лукавити перед людьми. Тому що перед тим, як рішати такі питання, треба, відповідно до закону про місцеве самоврядування, а саме пункт 38, частина 1 статті 26, порадитися з громадами, екологічний вплив оцього підприємства, на який буде поширюватися. А це є Стариці, перш за все, Шкло, Залужжя, Новояворівськ, Яворів. Ні з ким не погоджено, принаймні, мало би бути спочатку зроблена оця наукова рада, обговорено, вирішено питання, а після того приймати рішення передати в постійне користування. Ви розумієте, що то, що ви говорите, ті люди, які розбираються в земельному законодавстві, розуміють, що проєкт відводу земельної ділянки є. Є, готовий. Він є кадастровий номер. І ця земельна ділянка, цільове призначення, є якраз для заводу по переробці земельних відходів. Але розміщення саме того заводу мало би передувати отій передачі. Ви зараз Львову передали. Ясно, що Львівська міська рада дають, бере, б'ють, тіка. В них виходу нема, щоб не взяти ту земельну ділянку, бо ви більше їм нічого не пропонуєте. Все, в Яворів. І що я вам хотів ще сказати? Вас, видно, ввели в оману. Дивіться, державні будівельні норми говорять, що розташування такого об'єкту має бути не менше, ніж 3 кілометри від меж курортного міста, відкритих водойм господарського призначення, які використовуються з культурно-оздоровчою метою і так далі. 1 кілометр від меж населеного пункту і 0,5 кілометра від житлової забудови. Взяв сьогодні кадастрову карту спеціально. Відстань до найближчого будинку 300 метрів, найближчого, Нового Яру. Відстань до Старич, до Волі Старички 800 метрів. Відстань до санаторію Шкло 1200 метрів. А безпосередньо знаходиться дамба і озеро. Це, ви розумієте,
навіть неозброєним оком видно, тим більше, якщо взяти, що в нас є карстові залежі, які були затоплені в зв'язку з затопленням кар'єру. І то все підмивається. Навіть не фахівцю видно, що там не може бути сміттєзавод. Там озеро колись пропало, поряд. Ви розумієте? Так, можна зробити завод, треба вибрати зону, яка є віддалена від населених пунктів. Екологічний вплив, який не буде впливати на населені пункти і на річки і озера. Там навколо озера. Ви розумієте, ви б поспішили на мій погляд. І я би пропонував, що все ж таки треба то розпорядження ПК зупинити його дію, поки не вирішиться питання вивчення екологічних питань, вивчення погодження з громадськістю і всіх інших питань. Коли всі будуть вирішені питання і коли буде знайдений консенсус, тоді можна то розпорядження впроваджувати в дію. Ну неможливо так робити. Крім того, хотів Борис Васильович нагадати, я хотів подякувати вам за басейн для другої школи, який збудований вже там. От. І нагадати, що в другій школі, в частності мої внуки, не ходять на фізкультуру, тому що там немає спортзалу. Немає. Той спортзал, який є, в аварійному стані. Було дійсно виділені кошти міської ради Яворівської, кошти районного бюджету. Для того, щоб реалізувати першу чергу будівництва школи в місті Яворів, тобто дитяча, перша черга школи – це початкова школа. І зробити, були кошти достатньо фінансового ресурсу, щоб зробити фундамент цієї школи. Знаєте, Володимир Васильович, не я починав той проєкт робити, не я його реалізовував, ви то прекрасно знаєте. Тому... Так. І цього року дійсно відбувся тендер на реалізацію першої черги. Фірма, яка приступила до цих робіт, викопала котлован для того, щоб заливати фундамент, поступили підземні води, ми призупинили весь процес. Тобто ми на етапі розірвання угоди з цією організацією, тому що був нефаховий підхід. Крім цього, частина з тих коштів була призначена за додатковими кошторисами на проведення дренажної каналізації для відводу вод і забезпечення водопостачання майбутньої школи. І зараз ми на етапі прийняття рішення розірвання угоди і прийняття іншого технічного рішення. Борис Васильович, спортзал другої школи. Діти, роздіті, біжуть 500 метрів. Не біжуть вже там, навіть вже не біжуть. Спортзал другої школи. Якщо є така проблема, то проблему можна вирішувати. Я прийшла вже по такому питанню. Що не стосується сміття, що стосується правоохоронних органів, тим більше яворівських. Так, як 26 жовтня загинув мій чоловік, якого збив працівник поліції яворівської, якому вже 22 роки. Всі його покривають, начальник міліції Муха, який сидить і на червоніє. А де аварія сталася? В селі Тернавиця. Це був працівник міліції Чуркін Артем. Всі його покривають, бо його діду, я думаю, всі знають, ким працював, що мають плечі за собою. Тьотя працює на митниці, всі експертизи підкуплені. Так, як нам стало відомо, в контактах писали в коментарі люди, які зупинялися на місці ДТП, писали в коментарі, чому начальник міліції приказав не викликати родичів, поки його не заберуть. Коли мій син, якому 17 років, підійшов, стояв Муха, і з ним був ще один його працівник. Прізвища ми не знаємо, не представився. Син 17 років спитався його, скажіть прізвище того, хто збив мого батька. Відповідь почув, пішов ти і наплюй йому в лице. Дитині 17 років. Сидить начальник міліції, нехай скаже прізвище там того, хто з ним був. Він прекрасно знає. Експертизи. Чоловікова телефон лежав майже на переході пішоходному. Нога ліва до коліна відірвана, тіло лежало на 8 метрів від ноги. Експертиза 58 кілометрів за годину. Я думаю, багато то є шоферів, і всі їздять, і всі знають. Внутрішніх органів не було ні одного цілого. Все підкуплене, то я дай справедливість. Муха стояв, начальник. Мені ж приїхали родичі, їх вже було райвідділо, стояло їх як муравлів. То вже його треба гнати в першу чергу, в другу чергу. Всіх тих,
Кого він там понабирав? Ще одне, до мене доходять чутки, бо працюють там працівники нього з мого села, працюють знайомі. Що вони домовилися з нами, що мені на двох дітей мені допомагають до 20-річчя. Будуть щось виплачувати компенсацію. Що малому оплачують навчання, брехня, того ні копійки. Нічого абсолютно. Прийшли його родичі до мене до хати. На 9-й день якраз поминки ми приїхали з поминок, сиділи сестри чоловікові, сиділи мої, тьотя заявила, вони вже знають, які експертизи, прокуратури їм сказали, що йому тюрма не світить, все вже знали. Прийшла, заявила мені то до хати, все більше на очі я їх не бачу. Так, ага, повернувся, вже була, ми приїхали, машина вже була повернута, з другої сторони стояла і може 100, може 120 метрів вже від тіла. І то так гарно припарковано, невідомо звідки він повернувся вже, чи з Новояворівська, чи я то була команда, чи начальника, чи я не знаю. Най він стане і розкаже, він сидить, навіть не червоніє. Ганьба! Ганьба! Лишіться після цього, щоб я перезвонив до ну, щоб ми сіли і разом поїхали до начальника поліції. Добре? Ні, до посмотрим. Але після зустрічі лише. Дякую, будь ласка. Добрий вечір, до Олега Михайловича питання. Чому місті громадські громади і села так стали, чи скло не об'явили Яворівськом, що будуть вивозити мусор? І друге питання, чи виділили та кошти для закінчення дороги Новояворівськ-Санаторій? По дорозі я відповім, ми подали в пропозиціях в обласну раду для фінансування, якщо я не помиляюся, 6 мільйонів гривень для того, щоб завершити дороги шкло Новояворівськ, то, що ви говорите, ту частинку, до санаторію. 10 мільйонів? Ну, у нас є така цифра, яку ми подали. І знову до кінця не докінчиться та дорога? Тут цей кусочок шкло і на Старичі, а там є кусочок до санаторію. Тобто ми подали в пропозиціях в обласну раду для фінансування на фінансування цієї дороги на 2017 рік. У нас є чітка пропозиція навіть, так? Позиція своя, звичайно. І два питання. Отже, стосовно пропозиції. Ми пропонуємо будувати сміттєзвалища вже на території діючих, так? Заводи на території діючих сміттєзвалищ. Тому пропонуємо розглянути такі території, як це саме Грибовичі, детальніше. Розглянути, можливо, ще якісь ділянки і не зупинятися лише на Яворівщині. Тому що вчора в нас на Новояворівській сесії пан народний депутат від фракції «Самопоміч» не зміг навіть згадати інші дві ділянки. І ми прийшли до висновку, що просто вони так детально, як Яворівська, так, наша ділянка, не розглядалася. Цей раз. Ви знаєте, шановна громада, жителі і громада Рясного стоїть вже третій тиждень і живе в палатках. Ми не дамо теж таким бездіяльним, розумієте, особам, особливо як пан Садовий, заїжджати сюди зі своїм сміттям і розпоряджатися нашою законною територією. Ганьба Садовому! Ганьба! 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 Є справді така річ, яка ну, говорить про те, щоб забирати навіть не то ну, на території існуючого сміттєзвалища, а навіть відбирати те сміття, яке на сьогоднішній день заскладовано. Вони рахують, що вартість спалення тонни сміття є 25-30 євро. Коли приїжджали ну, в кінці минулого року, на початку цього року, то вони рахували, що спалення тонни сміття плюс-мінус 70 євро. Якщо, так як ви кажете, відбирати ну, навіть з того полігону, що там є. Але щоб хтось сьогодні написав конкретну пропозицію, що він хоче, от саме таким чином на сьогоднішній день немає. Хоча я вам ще раз хочу сказати, такий варіант, як ви кажете, щоб поставити на існуючому і вже не забруднювати нову ділянку, а навпаки відбирати те, що наскладено, такий варіант також є. Але щоб я сказав конкретно, що там фірма того-то чи того-то вже готова це інвестувати, немає. Але, Мар'яна, тут ви маєте рацію, то, що ви кажете. І ще одне питання, яке нас мучить всіх.
Власне, чи ви знаєте, на якому зараз етапі виділення земельних ділянок для учасників АТО міста Новояворівськ? Так, ні, по Новояворівську там окреме питання, тому що там Кабмін має дати відповідне погодження на виділення земельної ділянки, те, що ми говорили. Тобто, станом на сьогоднішній день не знаю, то, що останній раз вони обіцяли мені, що вони вже готують погодження на розгляд Кабміну. Олег Михайлович, сьогодні ми вже з вами в тому залі третій раз зустрічаємося, і я задаю одне питання. Не говорячи про це, що ми з вами в вашому кабінеті вже не один раз зустрічалися і в то саме питання піднімали. Мені здається, це дуже довгий термін підготовки от тої проєктної роботи, яка має провестися на нашій дорозі Яворів-Груші. Є вже гроші, є вже відповідно оприділений розпорядник коштів. Далі питання не просувається. Як це так? Гроші польські. Що ж вам шкода тих грошей, щоб ви почали їх використовувати? Ми ж по бездоріжжю вже живемо, рухаємося вже 20 років. І там кожного дня по два рази на день їздити по тій дорозі. Вибачте, це не дуже так легко. І сьогодні ви знову нам будете щось обіцяти, що будемо, напевно, того року щось починати. Скажіть, будь ласка, чому то так? Чи то вас дурять, а ви нас? Чи то щось там не в'яжеться? Скажіть правду, яка причина, чому так довго не використовується ці кошти? Ну, ви знаєте, що я навіть на вашу дорогу привозив міністра фінансів України. І знаєте, і з нею їздив по цій дорозі, щоб вона сама відчула, які переваги цієї дороги. Минулого тижня я був нового керівника «Укравтодору» Славомира Новака. Тобто йому теж говорив за цю дорогу. Ви знаєте, що якби розпорядником була обласна адміністрація, ми минулого року по області зробили на 2,4 мільярда гривень доріг. І якось там це вдалося. Але ну, не ми є розпорядником. Я кожен раз їжджу в Київ і кожен раз кланяюся. Ви знаєте, що вони вже оголосили тендер одночасно і на проєктну документацію, і на ремонтні роботи. Ну, повірте, що те, що від мене залежить, я стараюся від них витискати. Ну, ви думаєте, мені приємно, так як ви кажете, кожен раз приїжджати, кожен раз чути за цю дорогу і кожен раз їхати, такий, знаєте, пописку надавали, я розвернувся і поїхав. Ну, повірте, що мені це також неприємно, і що я стараюся, щоб вже нарешті приїхати, щоб по цій дорозі проїхати. Так, як мені обіцяв Новак черговий раз, бо я йому рахував таким чином, що лютий місяць тендер, два місяці тендер, лютий, березень, квітень розкриття пропозицій, три місяці – це є проєктні роботи. Травень, червень, липень – проєктні роботи. Так? Я йому кажу, ми вже не в січні, ми вже в серпні місяці, а ще треба роботу зробити. А роботу там треба робити 2-3 місяці. От серпень, вересень, жовтень. Тобто, якщо ми нині не зачинаємо, то ми вже в зимі. Я це прекрасно розумію, я йому це на пальцях рахував. Повірте, що мені ну, хочеться якнайшвидше це зробити. Я їх штуркаю, скільки можу. Оскільки ми прикордонний район, немаловажно і дуже важливо, дякуємо, що в нас є дорога Львів-Краківець, яка вже не в доброму стані. Але тут питання про митні кошти і їх використання в цьому 16-му вже році. Тому що в мене є офіційні дані, котрі надали мені служба автомобільних доріг, згідно з яких у 2016 році на Яворівському районі не було використано до 60 мільйонів гривень митних коштів. Абсолютно нічого не було використано саме на ремонт яворівських доріг. Було використано тільки кошти, котрі наші хлопці з обласної ради виділили на Яворівський район, близько 23-4 гривень, і на експлуатаційне утримання. Більше ніяких коштів на Яворівський район, зокрема, не було використано. Питання, чому не було використано митних коштів, це не є маленька сума. Ну, тобто, як планує взагалі райдержадміністрація, облдержадміністрація, це питання до вас двох, до речі. Швидше питання до мене одного, тому що я не знаю... Ну, лобіювати також інтерес фінансування, перепрошую, цей райдержадміністрації також. Ну, тобто, тут якби ми плануємо 17-й рік, але в нас 16, тому велика енка 60 мільйонів гривень. Хлопці, ну, вас тут багато. Мужів, родяв, я все розумію. І фінансування у вас все виконано було. І було виконано по використанню, але чомусь саме Яворівський район з
саме по митних коштах, саме митний район, у нас дві митниці, у нас полігон. А фінансування мало йти саме на міжрайонні дороги. Це хто знає, Городок, Івано-Франкове, Жовква. Ну, тобто, я не знаю, хто вам, я не знаю, хто служба автомобільних доріг. Я не знаю, хто вам розказав таку історію, що митні кошти передбачалися на Яворівський район. Митні кошти в 2016 році передбачалися на дорогу від Самбір, Турка, кордон Закарпатською областю, перша дорога, Кам'янка-Бузька, Радехівська. Олег Михайлович, ну не хочеться, перепрошую, не хочу вас перебивати, негарно. Але є, ну не хочу зараз от листами вам махати, отут це все. Ну є ж дійсно офіційна інформація, що було в 16-му році, що якраз той випадок, що ви, будь ласка, візьміть цей офіційний лист, бо я хочу на нього подивитися. Тому що на Яворівський район у 2016 році коштів від митних платежів не передбачалося. Я вам от можу перерахувати, на які дороги передбачалися кошти. Насправді ми отримали від того, що митниця більше грошей сплатила до бюджету, ніж то, що передбачалося. Тобто ви заперечуєте? Ні одної гривні в Яворівський район на митних коштах у 16-му році не було. Не було. Чули всі? Добре, наступне питання. Я тепер зараз буду говорити як голова громадської ради про Яворівський райдержадміністрації. Вчора в нас було засідання громадської ради, і ми одностайно всі тут є присутні члени громадської ради, ми прийняли рішення, що ми категорично проти побудови полігону, сміттєзвалища, того, що ви запланували саме на території сірки, адже по ДБНу і по всіх нормах 500 метрів від будинків сміття і воду Аляску, мабуть, пів Львова п'є, це і нафтуся в нас є. Тобто в нас є категорично і було висловлено так неофіційна наша така позиція, що пам'ятаєте Майдан, як починався, як Яворівський район реагував, як швидко ми мобілізовувалися. Що я думаю, що в нас не буде проблеми мобілізуватися не в Київ, а під Львів. Під Яворів, під Львів. Ну, це не буде. Мені голова районної адміністрації говорив і про ухвалу сесії районної ради, і про рішення громадської ради. Так. Ну і там ще рішення у вас Шклівської селищної ради, Старич, Новояворівськ, Яворів. Ну, у вас буде багато рішень і звернень. А тепер в мене така... Я тільки от хочу от подивитися, я не бачу в залі на міського голову Яворова. Як він своєму партійному босу буде дивитися в очі? Все решта я розумію. І ще така громадсько-активна своя позиція, пропозиція більше до вас, оскільки вибрали Яворівський район. Є ще в нас сусідній хороший Городоцький район, який, якщо мешканці звернули увагу, він починає трохи монополізувати державні структури Яворівського району. Саме Городок, саме наші депутати Верховної Ради Дубневичі. Вони хороші господарі, інвестори, дуже багаті люди. Запропонуйте в них сміттєзвалище. Запропонуйте в них ідеальні допомоги. Я думаю, вони дуже швидко справляться, допоможуть з судовому, допоможуть нашому прем'єр-міністру вже позбути з тої проблеми сміття. От я вам обіцяю, що перша моя зустріч, я скажу: Богдан, Ярослав, будуй сміттєзвалище. Ми є насправді дуже екологічно, перспектив, хороший район. Ну, я вам так рекомендую, ну, не наривайтесь на Яворівський район. Я, знаєте,
я до сьогоднішнього дня собі грішив і думав, що Гулян не розбирається в людях. Але він розбирається в людях, маючи таку голову громадської ради, та тому ж нічого не страшного. У нас є активні громадські організації, тож я вам щиро говорю всі яворівчани, що в нас є дуже хороших 26 громадських організацій в громадській раді, на яких ви можете покластися. І я думаю, що ми зорганізуємо у разі якихось проблем осіб. Дякую. Дякую, Ірина. А тепер два коротких запитання. Перше запитання я вам вже два рази давав і вже навіть мав від вас певну відповідь. Йдеться про майбутній Яворівський повіт. Ну, ви знаєте, яка тенденція, що є Яворівський район, який має 120 тисяч, якщо я там десь трошки суди помиляються. І є район, який має 40, здається мені, тисяч населення, це є Городок. Це питання вже сьогодні доповідачі, ті, які питання давали. Щоб все-таки йде якась, як би сказати, така повзуча робота для того, щоб розчавити Яворівський район, який все-таки має і історичні традиції, і за законами логістики тільки йому тут пасує бути повітом. І от запитання до вас, чи ви далі стверджуйте, що ви будете відстоювати для того, те, щоб Яворівський район все-таки став Яворівським повітом, так як ви двічі вже це питання нібито стверджували, але бачимо, що робиться навпаки. І друге питання, власне, чому так сталося, чому люди так повстали? Значною мірою тому, що це було зроблено в досить такий спосіб, я би сказав, зухвалий, непрофесійні. От як ви вважаєте, пан Гройсман дуже проповідує гарну ідею децентралізації. І от то, що він приїхав і так ото зробив, як він зробив, це на основі децентралізації чи якоїсь іншої, скажімо, ідеологічної платформи? От таких два питання я вам завдаю і, будь ласка, дайте відповідь. Дякую. Дякую. Ну, перше про Яворівський повіт. Я, по-моєму, вже не тільки казав це, як ви кажете, два рази, а я і написав, що я вважаю, що, по-перше, нема сьогодні ніяких передумов говорити, що це буде такий повіт, чи це буде такий повіт. Але я думаю, що ніхто сьогодні не має в планах якось знехтувати Явором як потенційним центром. Тому що, якщо брати з точки зору географії розташування, то Яворівщина сьогодні є більш вигідній ситуації, ніж, наприклад, той же самий Городок. Тому я думаю, що все одно буде залежати, якщо навіть буде творитися там більші райони, чи будуть творитися повіти, то все одно буде залежати від географічного розташування. А тут якби Яворів виграє, навіть немає про що говорити. Друга частина стосовно Гройсмана і децентралізації. Я думаю, що врешті-решт це все було якби наглядно перед камерами, але я думаю, що таке саме, як для мене було велике здивування, коли міський голова прийшов з листом перед камери, таке саме велике здивування було і прем'єр-міністра. Ви ж пам'ятаєте, як це все відбулося, коли міський голова під час прес-конференції витягнув листок і сказав прем'єр-міністру, будь ласка, передайте лист голові обласної адміністрації, що ми хочемо саме цю ділянку. На що прем'єр-міністр сказав, що він не почтальйон. Тому говорити сьогодні, що прем'єр-міністр знав наперед, що це буде Яворівський, 99,9, то я так собі думаю, 100%, що мова про конкретну ділянку не йшлася на жодному обговоренні. Мова йшла про те, що, будь ласка, передайте місту Львову земельну ділянку під полігон. І мова йшла про три земельні ділянки. Чому місто так швидко зупинилося на одній земельній ділянці? Я вважаю, що це помилка. Але ми маємо нині то, що маємо, і треба виходити з тої ситуації, в якій ми сьогодні є. І тому я ще раз кажу, нам немає іншого варіанту, як пройти сьогодні всі ці етапи. Спочатку пропозиція міста про те, що ви хочете робити,
потім обговорення з людьми, чи можна це робити, чи не можна це робити, а тоді екологічна експертиза, будівельна експертиза і всі інші речі, а аж тоді вже рішення, чи робити, чи не робити. Коротке питання. Дивіться. Я вас дуже прошу, коротке питання. Та ви задасте своє. Скажіть, будь ласка, ви будете відміняти своє розпорядження вчорашнє, чи ні? Якраз про це я не чую. Ні, я ж чітко сказав. Будь ласка. Чи була геологічна експертиза? Ні. Не була? Ні. Значить, ви берете на себе відповідальність, в тому числі і кримінальну, за посадовий злочин. Ви будете за це відповідати. Я не кажу перед Богом. Ви розумієте? Тому що там вже раніше було, тут попередні виступаючі говорили з вами. Ви розумієте, що говорили? І але будете тут, воно ще навіть йде до міжнародного. Тому що ті карстоутворення і тут тягнуться до Польщі. А якщо нема висновку геологів, тут вже ваша особиста відповідальність. Значить, ви відповідаєте за це. Іменно через це люди хочуть сказати вам своє мнення. Отак. Дякую. Два роки працюючи на посаді голови ОДА, я кожного дня беру на себе відповідальність. І я це прекрасно розумію. Тому я вам сьогодні кажу ще раз, що геологічної експертизи немає. Олег Михайлович, ну тепер вже переходимо до проблем селища Івано-Франкове. Ви її знаєте. Хочу вам нагадати, що 20 лютого закінчується термін, який ви встановили для облгрибкомбінату для встановлення меж водойми. Там завжди, як завжди, нічого не робиться. Друге в нас питання, то є питання цвинтру. І так само можна їх було вольовим рішенням, тому що в нас так само цвинтр, вже нема де хоронити на старому цвинтрі, ми дуже з тим зверталися. І це так само залежить від комбіну. Можна було то так само зробити вольовим рішенням. Там ніяких відмін, ніякої постанови і прийняття других рішень не потрібно. Та постанова передбачає виділення цвинтру без всяких компенсацій, без всяких тих. Третє питання, то є для, питання земель учасників АТО. Ну і ще вам хочу нагадати, так як дуже люблять говорити в звіті, на даний час нашою організацією придбано намет і засоби примусової зупинки транспортних засобів, які так само можуть вже з сьогоднішнього дня встановлюватися там, де воно буде потрібно. Я хотів вам сказати, що ви мешканців поставили перед фактом. Такого інструменту, як громадське обговорення, вже немає. Не буде такого інструменту, тому що громадське обговорення, воно йде на стадії розроблення містобудівної документації перед проєктом землеустрою. Зараз ви своїм розпорядженням затвердили проєкт землеустрою, і законодавство вже не вимагає якихось громадських обговорень, такого важелю, вже мешканці району не мають. Це перше. Тепер питання. Ви сказали, що вам довели інформацію про рішення районної ради, про громадської ради при адміністрації. Є ще рішення селищної ради Шкла і Старич, які висловилися проти будівництва будь-чого на цій території. Як ви будете реагувати на ці рішення і чи будете реагувати в принципі? Стосовно громадських обговорень, якщо говорити так, як ви кажете, то і сьогоднішньої нашої зустрічі теж не мало би бути, бо вона не прописана в жодному нормативному документі. Я вам ще раз кажу, що без громадських обговорень, погодження проєкту того, що запропонує міська рада Львова, подальших кроків не буде. Друга річ, я запитав, як ви будете реагувати на рішення місцевих рад про заборону будівництва? Обов'язково буду реагувати, тобто офіційно до мене поступлять, я думаю, що там завтра, післязавтра ці рішення, і буду на них відповідно реагувати. Можна я маю таку попередню позитивну інформацію? Наш учасник комісії експертної, яка працює зараз у Львові відносно на тої ділянки, попередньо інформує, що рішення комісії технічної дорадчої, яка скликав міський голова міста Львова, є негативне про нашу ділянку, яка не підходить ні для переробки сміття, ні для заводу. Хочу вам задати таке питання.
щоб ви перед громадою всією сказали, ви є за те, щоб в нас було сміттєзвалище, чи ви є проти? От просто людям дивлячись, хочуть сказати. Я є проти. Ви є проти. Дякую. І друге питання хочу вам задати таке. Ви в своєму виступі говорили, що багато землі ви віддаєте в оренду. І прошу мені сказати, на який термін віддаєте цю землю? Тому що я знаю, що в 92-93 роках в оренду віддали наші ставки. Зараз, в даний час, ми не знаємо, просто жителі Яворова не знають, хто користується, хто є власником цієї землі ставками. Тому що в даний час на тих ставках розвелися і гадюки, пазули різні, ті всі, ніхто ці ставки не обробляє. Якщо ті ставки належать до районної міської ради чи до міста Яворова, ми не знаємо, тому що ми не маємо конкретних меж району, меж Яворова, ми не знаємо. Прошу сказати, чи ми, можливо, маємо, я наскільки знаю, що віддали на 49 років, чи ми маємо право зараз, в даний час, відібрати чи розірвати угоду з тими товаришами, чи як їх там можна назвати, і використовувати ті ставки для іншого призначення. Тому що ви самі бачите, ви, яворівець, ви ходите по тих ставках і ви знаєте, наскільки там небезпечно. По ставках аналогічна ситуація. Тут було питання по Івану Франковому. На ставки є державний акт на постійне користування старого зразка. Тобто сьогодні від ставків вони мають документи на право користування земельними ділянками, і мова не йде про оренду. Вони не платять, крім земельного податку, я не знаю, в якому розмірі міська рада краще знає, вони не платять жодної оренди. Я думаю, що над тим процесом треба працювати міській владі, тому що не може так бути, що на території міста така велика площа зайнята і ставки наші за межами населення. Не наші. Ми не є розпорядниками цього. Тобто. Давайте я подивлюся по цьому ставку конкретному. В той понеділок, коли ми всі знали, що є таке розпорядження голови Львівської облдержадміністрації, я був в Олега Михайловича на прийомі. Після. Тобто, я ставив це питання, я маю таку можливість як обласний депутат зустрічатися з Олегом Михайловичем. Тобто, я попросився на зустріч, він мене прийняв. Наша розмова була дуже коротка. Тобто, без рішення громади подальших дій ніяких не буде. Але, я наголошую, тепер іде за нами слово. Для того, щоб щось відбулося подальшому в Яворівському районі, Львівська міська рада, а саме Андрій Іванович Садовий, повинен виконати всі ці обіцянки, які він вже дав не тільки в Яворівському районі. Тобто в Яворівському районі ми пам'ятаємо село Рясно-Руську, де була обіцянка побудувати школу, на жаль, вона не відбулася. Ми маємо сусідній район Грибовичі, де було тисячі обіцянок, і жодна з них не виконана. Тому наша позиція буде всі, від депутата сільської ради до депутата обласної ради, до громадських організацій, ми, поки не будуть виконані попередні обіцянки, тут робити нічого не дамо. За що би хотів окремо подякувати, бо не всі знають, з Яворівської громади Олегу Михайловичу, за те, що в нас повернувся нарешті в Яворівський район митний пост для наших підприємців. Це допомога Олега Михайловича. Зразу би хотів вас попросити, щоб ви нам помогли повернути назад пенсійний. У нас найбільший район в області. І кабінет міністрів дав розпорядження. І декілька питань в мене є до районної влади. Борис Васильович, нарешті ми з вами знайшли комунікацію, але це також завдяки, напевно, якимось рухам Олега Михайловича. Тобто, ми вже нарешті спілкуємося. Я би хотів, щоб незалежно від того, хто кого любить, не любить, щоб ми мали на наших зустрічах і на наших нарадах верховного нашого депутата, трьох обласних наших депутатів і всіх решта рівнів. Тобто, щоб ми робили однакові рухи. Я зараз прокоментую трошки чому. Сьогодні до мене на обласній раді підходить голова комісії культури, ми тут бачили культурну спадщину, і каже, Яворівський район не подав жодного проєкту по охороні культурної спадщини. Це треба виправити, візьміть на олівець. І ще одне таке маленьке прохання. Ми тут теж дивилися на досягнення по допомозі військовим, і тим гордилися. Треба порахувати, скільки вони дають в бюджет, і скільки ми їм допомагаємо.
Але обласна рада в особі Ганущина Олександра Олександровича там були вже 24 рази. Районна, в тому числі і наш район, ми якось дуже слабо допомагаємо. Тобто Анатолій Михайлович Шевченко, я з ним вчора говорив, він каже, обласну раду я бачу кожного місяця. Кожного місяця. Ну, це не наша заслуга, я не приписую сюди. Наше недопрацювання, моє, ваше і всіх решта, що район, де стоїть 24-ка, місто Яворів, були там за рік один раз. Так неприпустимо. Тобто давайте завтра, післязавтра збираємося і це робимо. Допомагаємо нашим військовим, які тут живуть, які захищають Україну. Якщо стосується військових, ну, я відносно недавно і відносно того часу, який ми працюємо, ми дійсно стараємося. Звичайно, я визнав наших певних навіть недоліках, те, що нам треба ту комунікацію покращити і треба ті речі робити частіше і більше. Ну, тобто підтримую, звичайно, і так є. Відносно охорони культурної спадщини я не можу змовчати, тому що я підписував пропозиції, що стосується паспортизації, що стосується охоронної сигналізації, що стосується реставрації. Я їх сьогодні озвучив, я їх підписував особисто, і вони пішли в департамент архітектури для того, щоб сформувати єдині пропозиції по області. Можливо, ще нема кінцевого варіанту, можливо так, але я сьогодні мушу це спростувати. Ми подали масу пропозицій, що стосується охорони культурної спадщини. Знаєте, провівши рік і два місяці на Сході, я за українську армію дуже переживаю. Але в мене в селі коти зараз роблять таке розширення полігону. І КП вже ставлять нема 100 метрів від хати. Знаєте? Перше. Там в той час, колишній час ще таке було, що там дві парафії не поділили, де буде цвинтар, зробили цвинтар на полігоні. І люди дуже просили через мене до вас звернутися, щоб не було таке, щоб не везли ні небіжчика і не чекали дозвіл з Львова, чи можна його привезти на цвинтар. Я прокоментую кілька слів. У мене був сьогодні священник села Кутів і тобто ту проблему піднімав. Сьогодні Міністерство оборони є на етапі виготовлення документів на територію полігону, тобто встановлення меж. І сьогодні буде процес встановлення меж і виготовлення документації території полігону. Вона, територія полігону, зараз не пам'ятаю, але мені здається, вона торкається 7 місцевих рад, яка оточує територію полігону, в тому числі і Верблянська сільська рада. Територія цвинтаря взагалі з позиції сьогодні Яворівської кічі, яка є, керує тим процесом, не обговорюється, вона буде вилучена. А мова йде про встановлення КПП біля дороги. Тобто сьогодні, коли буде погодження меж з місцевою громадою, звичайно, місцева громада буде говорити собі з керівництвом Кичі і будете речі певні узгоджувати. Територія центру, вона 100% буде вилучена з території полігону, тому що вже є погодження на певному етапі і на певному рівні. Тому я думаю, що буде домовленість між громадою і буде все добре. Тобто дійсно є вже підтверджена інформація про те, що ділянка на Сірці не підходить ні під сміттєзвалище, ні під переробний завод. Але тоді чи не було б логічним відкликати власне рішення про передачу її ЛКП Збиранка? Ну бо наскільки ми знаємо, що пан Садовий такий цікавий чоловік, то чи якщо його знову не притисне до стінки проблема львівського сміття, то маючи в своїй власності цю ділянку, він не почне там робити якісь знову різні процедури, щоб це сміття туди звалити. І знову ж таки, це якось нелогічно, що частина Яворівської землі буде належати ЛКП Збиранка, якщо ми знаємо, що вона не підходить для сміттєзвалища. Якщо після сьогоднішньої наради, так як ви кажете, що буде висновок і лист Садового, що йому це не підходить, я на наступний день відміню розпорядження. Ми чули і будемо з вас брати офіційну обіцянку. Дякую. Питання буде стосуватися більш напевно Гориста Васильовича. От ви тут згадували про детінізацію економіки в Яворівському районі. От скажіть, будь ласка, наприклад, того року скільки було відкрито порушень стосовно незаконного видобутку того самого піску, гравію, щебеню. Ми всі знаємо, що які мани їздять у нас по районі, що вони перевозять незаконно, незаконні кар'єри. І що не сплачуються податки ні в місцевий бюджет, ні в районний. Держава з того нічого не має. Натомість руйнується просто екологія. Питання друге. От ми всі згадуємо і кажемо, що Львів, там Садовий поганий. Так, ніхто того не заперечує, що сміття, я вже нині виступаю в обласній раді, що ні завод, ні сміттєзвалище ніхто тут не дасть зробити. Але питання, напевно, буде стояти і до самого Яворівського району. За попередні роки скільки тут було роздерибано земель, скільки було розпродано за копійки землі самого
навіть навколо ж того самого кар'єру. Було роздано великим начальникам, великим босам, так званим, шишкам, за підробленими документами, без відповідного цільового призначення. В літі, приїхавши на кар'єру, можна побачити вже відпочинкові бази приватних осіб, хоча це є загальнодоступний народний пляж. І так далі, тому подібне. У нас в Єврівському районі насправді дуже багато проблем, які потрібно вирішувати. Тому я надіюся, що 17-й рік він стане переломним в тому плані. Надіюся на співпрацю як з районною радою, так і з адміністрацією районною. Ми зі свого боку так само будемо робити все можливе для покращення стану життя в Єврівському районі. Надіюся, що все буде добре. Дякую. Якщо конкретне питання відносно видобутку піску і порушених справ, я думаю, що є, якщо є зараз необхідність, і керівник поліції міг би прокоментувати, тому що я не готовий сказати. Господя народ зайвого міліцію викликає на міліцію. Ну, все ж таки, знаєте, мене дуже цікавить власне це питання, тому що ви сьогодні сказали, що мер Львова Садовий звернувся до вас з пропозицією про виділення саме цієї земельної ділянки. Мені просто цікаво, звідки він взяв саме цю земельну ділянку. Оскільки згідно кадастрової карти ця земельна ділянка перебуває в державній власності Львівської обласної державної адміністрації, правильно? Ольга Мирославівна, ви запитаєте це на партійному з'їзді свого шефа. Юрій Романович, я перепрошую, але я не вам задавала це питання. З самого початку почав з того, що на території Львівщини ми підшукали в різних частинах три земельні ділянки. Їх назвав в Яворівському районі, в Миколаївському районі і в Другопільському районі. Чому міський голова саме на цю ділянку звернув увагу, я не знаю. Чи він завтра перепише лист на якусь іншу земельну ділянку, я також цього не знаю. Так само, як я і не маю ще інформації про те, чи є сьогодні якесь рішення експертної ради, чи немає ніякого рішення. Єдине знаю точно, що з обласної адміністрації на це засідання мене ніхто не повідомляв і не запрошував. Ну, власне, ще одна теза. Міський голова Явор Бабакунець Павло Андрійович, він, власне, є членом цієї комісії, так? І, власне, зараз він перебував на тій комісії. І на рахунок того, що ви казали, що буде політичний лідер говорити міському голові, то хочу вам сказати, Олег Михайлович, що саме Павло Андрійович, можливо, один із перших заявив про це, що не може бути ніякого ні смітника, ні нічого тут в нас на території Яворівщини. Але про голосування він отримався. Як міський голова голосував? Але власне та земельна ділянка, про яку ви, ну, напевно, що вона є, тому що вона готувалася, але до кінця про неї ніхто не знав. Але коли вона готувалася під смітник і взагалі, коли давалося цільове призначення земельні ділянки саме таке, то напевно, що мали би бути якісь експертизи чи ще щось, що ця ділянка може бути під це. Правильно? Ну, чи я? Скажіть, будь ласка, а Павло Андрійович часом не сказав випадково, може на сесії міської ради, що він із двох розпорядників коштів, які не використали минулого року, кошти на ремонти доріг обласного бюджету, які повернулися назад? А як мали використати? Але тим не менше дороги робляться. Напевно, в Яворові за цей рік зроблено стільки, скільки не було зроблено ні за один рік. Слухайте. Якщо це вже, напевно, буде робити оцінка громади. Якщо би не позиція ваших депутатів обласної ради від Яворівщини. Ми їм дуже велике дякуємо. Він сидить Валентин Устименко, виступав Михайло Ковалик, Дмитро Пазин, то ви би копійки не мали. Вони просто ставали, ну, може так образно, на смерть. І давай Яворівський район, давай гроші. А я потім в грудні місяці кажу Михайлу Ковалику: Михайло, як гроші на дорогу? Що будемо робити? Дивіться, який сніжок падає, може будемо асфальт ложити. І знущаюся над ним, бо він мені всі нерви вивів і голову зніс, що давай гроші на Яворівський район. Наша громада Яворівська просто знала, кого обирати депутатом обласної ради. Ще міським головою ви би вибрали, знали кого. Було ви знаєте, це теж громада обирала. Дякую, вибачте, будь ласка. Я хочу сказати таке, завжди в діалозі знаходиться якесь рішення. Дякувати Богу мені років, знаєте скільки, напевно, Юрій, і на одного губернатора пережив, і голову адміністрації. Що ви маєте на увазі? Ні.
Ну, я вам скажу, працюєте сьогодні цілий рік, ну, так, може більше року, так? З Олегом Михайловичем, відповідно. І то, що ми досягнули в прошлому році, мали 22 мільйони на дороги, коли Буск мав 6,5 мільйонів, а Торки 6,8 мільйонів, да? І то, що Новояворівськ шкло старичі, і то, що з Немирева до кордону Жовківського району, і то, що там по 300 тисяч розкидали особливо, да, то було і сприяння. Тому що, помітьте, комісія комісії, ми депутати депутати, а глава адміністрації – глава адміністрації. То наша робота Ковалика і Базана, нема питань, хоч ми в різних, нібито в політичних силах, да? Але коли стоїть питання Євроського району, ми є один, єдині, ми не ділимо і сприяємо. Я думаю, що в цьому році так само. І друге питання – тримають на контролі, що можна сприяють. Я думаю, що сьогодні спілкування вас в Багнатому області дасть позитив, і багато ще для району буде те, що зроблено. І про дорогу в санаторій ви сьогодні підняли, вони кажуть, тут сидять другі хлопці, правильно? Зробили нормальне шкло, зробили нормальне старичі, санаторій, люди їдуть відпочивати, серйозно направлені, невеликий кусок. Тут казали, що 6 мільйонів не вистачить, вистачить, тому що з Немирева до Жовківського району там пішло 5,2 мільйона. Єдине, що голови сільських рад звертаюся до вас. Зараз мікропроекти із фонду розвитку проєкту. Будь ласка, мені інформація. Я на сесії виступав в прошлому році, теж казав, людинки, Яворівщина буксує. Давайте наше питання там вирішувати, пробувати, контролювати депутатів. Ми не можемо підготувати мікпроєкт по кожному селі, по кожній школі, по кожному дитячому садочку. Вам ви повинні підготувати, подати, зараз дати нам інформацію, а далі і Ковалик є. І Дмитро є, і, я думаю, губернатор підтримає, і ми для Яворівщини на другий рік дуже багато корисного зробимо. Я коротенько просто нагадаю вам, ви давали мені одну обіцянку. Я теж колишній працівник міліції. Я не буду нагадувати яку суть. Я піднімав питання незаконного звільнення, і тоді 20 вересня, як ви пригадуєте, по два боки від вас сиділи два потужних силовики, пан Загаря і пан Підкіз. Ви тоді голосно дали обіцянку. Так от я, користуючись моментом, хочу вам нагадати, що ви пообіцяли мені особистий контроль як перша особа в області по питанню, яку я піднімав. Так от я вам скажу, Олег Михайлович, що ваша обіцянка, напевно, тільки обіцянкою залишилася, тому що один пан, який Загаря, так і не виконав рішення суду і пішов, слава Богу, на підвищення. А пан Квітківський, прокурор області, всіляко саботує досудове розслідування, якого я добився з великим трудом, тільки з власної ініціативи і з власної наполегливості. Прошу би підняти то питання, раз ви вже є. Дякую. Дякую вам, і обіцянки треба дотримуватися. Я вірю, що ви візьмете то питання на контроль. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ну ви розумієте, що я їхав сюди з тяжким серцем, бо я розумів, що ця розмова буде такою, ну, складною. І я дякую там за слова цього пана, що багато з вас розуміє, що, ну, скажімо, що наскільки мені непросто, розуміючи, що ніхто мене тут з квітами не буде зустрічати. І тому я вам, ну, по-особливому хочу подякувати, знаєте, за вашу таку терпимість і за вашу таку зваженість. Тому що, ну, повірте, що воно дорого коштує. І раз ви так, то і я постараюся на це відповідати, наскільки зможу добром і наскільки зможу на це відповідати правдою. Друга річ. Направду, мені здається, що в Яворівському районі в 16-му році воно по багатьох аспектах зрушилося. І тут є дуже велика річ в тому, що є спільна робота районної ради, районної адміністрації і депутатів обласної ради. Бо ви дуже часто не бачите, як ваші депутати обласної ради один за одного і всі разом за Яворівщину і справді стараються багато питань підняти. Я кажу, тут і Михайло, і Дмитро, і пан Валентин. Тобто вони тут справді, коли йде про Яворівщину, вони не дивляться на партійні квитки, а дивляться всі разом. Ну і про 17-й рік, і про Яворівський район. Я переконаний, що така основа, такий фундамент є зроблений добре. Але насправді треба ще робити і по історичній спадщині, і треба робити по Державному фонду регіонального розвитку, і про мікропроекти, і по тих дорогах, яких я вже не знаю, грошей не мірив, як я вже наступний раз буду приїжджати, якщо вони не почнуться роботи. А то, що буду приїжджати і не буду ховатися від вас, це 100%. Але я би хотів, щоб ми зараз подякували
і голові районної адміністрації, і голові районної ради, і всім тим, хто в 16-му році зробили щось для Яворівського району і для людей на Яворівщині. Я вам за це дуже і дуже дякую. Дякую вам.